Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ в ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Ціною життя врятував інших. Сумчани попрощалися із Олександром Ткаченком, що загинув у зоні АТО. Родичі мобілізованих перекрили дорогу Суми-Київ з вимогою провести ротацію військ. Сумський виконком погодив тариф для двох перевізників сміття. Вперше за три десятиріччя двірна Прокоф'єва отримав нові дороги. Міська влада і тепловики думають, як зекономити на опалювальному сезоні та не втратити якість. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Знову втрати. Цього тижня Україна попрощалася із сином, а Сумщина із земляком. Олександр Ткаченко загинув на 44-му році життя під час антитерористичної операції на Донеччині. На його рахунку десятки знайдених мін, але одна стала фатальною. Три дні тому сумчанин Олександр Ткаченко їхав колоною разом з іншими бійцями центральною вулицею звільненого від сепаратистів Сіверська. Його машина підірвалася на фугасній міні. Він був справа від водителя на пасажирському сидінні грузовика «Штегер». Ну, правим колесом в'їхали в лужу, який знаходилась дана взрывчатка. Ще двоє бійців, які теж їхали в машині, вижили, але зараз вкрай тяжкому стані. Муж мой з ним працював, в місті їхали, а не на машині. Спасибо йому, життя двоїм людям спас, на себе удар прийняв. Насправді ж він врятував значно більше життів. Він завжди говорив, я йду першим, першої п'ятерки. І в цьому випадку він теж був першим. Та машина, в якій він їхав, їхала ззаді. Но... Получилось так, що вони обогнали, поїхали впереді. І от цієї машини він спас 30 чоловік, фактично. Якщо б наїхала друга машина, яка йшла слідом за ними, вона була менш легка, не воєнна. Там сиділо більше 20 хлопців в цій маршрутці, вони б погибли всі. Олександр Ткаченко був капітаном міліції. Посмертно отримав звання майора. У правоохоронних органах працював 10 років. У гарячу точку поїхав добровольцем. У вузькому колі його звали батьком або дідом, душею колективу. Людина, яка завжди дбала про інших. Так згадують Сашу його товариші. Олександр Григорович для нас був більше, ніж колегою. Він для нас був другом, братом. Він залишається в нашій пам'яті, в наших серцях. Завжди доброжелательним, добродушним чоловіком. Це чоловік, який його нету вже з нами третій день. Нам постійно поступають дзвінки від тих людей, яким він оказав допомогу в зоні АТО. Таких людей вистачає. Виявляється, саме Олександр Ткаченко врятував 150 місцевих мешканців Миколаївки, яких терористи тримали в якості живих щитів. Звісно, благодарили за те, що він обнаружив, за те, як він до них відносився. Вони зрозуміли, що таке настоящий міліціонер, беркут. Вони так, як їм там розказували, що прийдуть, їх почнуть там убивати, різати. Без годувальника лишилися дружина та син. Але попрощатися з героєм прийшли не тільки близькі та рідні. З квітами та зі сльозами на очах у чергу вишикувалися сумчани. Жалко, що такі люди хороші виходять. Для мене це дуже велике, велике горе. Я думаю, для кожного, для кожної нашої доброї людини, чесної, справедливої, для кожного українця, який переживає за нашу, на нашу країну. Я дуже чекаю на цього чоловіка. У нас ще навіть року нема спільного життя, 23 серпня. Я дуже хочу, щоб побачити його і зустрітися, але Україна переживає страшні моменти. Це дуже важко охоронити таких хлопців. За час АТО Сумщина оплакує вже другого офіцера – Олександра Ткаченка, як і його тезку полковника Аніщенка, поховано на алеї почесних громадян центрального кладовища Сум. Залп! Заряджай! Залп! Заряджай! Залп! Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Сумських правоохоронців в зоні АТО стало більше. На допомогу своїм колегам вирушив спецпідрозділ обласного управління міліції «Сокіл». Загартовані нелегкою службою, перевірені часом та вогнем, сумські соколята збираються в дорогу швидко та зосереджено.
Щоб хлопці були належним чином споряджені та захищені, керівництво УБОЗу та особовий склад доклали максимум для цього зусиль. І не лише в придбанні потрібного військового майна. Хтось споряджає магазини, хтось відкриває цинки з патронами, хтось перевіряє засоби зв'язку. Ще кілька чоловік компактно спаковують та вантажать зброю, спецпорядження та валізи з особистими речами. Я дуже благодарен личному составу Сокола, лично командиру за те, що всі залишились вірні присязі, воїнському долгу. Всі як один стали в строй і готові до виконання государственних задач. Ми, в свою чергу, будемо завжди з вами. Вернутися всім живим і здоровим. Це саме головне. Я впевнений, що так і буде. Наостанок дружні обійми і теплі побажання, аби знали, що хвилини за них молитимуться і чекатимуть вдома. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТІВІ. Чоловіки борються за мир, а жінки – за своїх чоловіків. Сумчанки вимагають повернути мобілізованих додому. Їх неодноразові прохання не подіяли. Відтак наважилися на рішучі дії. Перекрили дорогу. Суми, Київ. Дружини і сестри, матері і діти. Вони вже кілька місяців без чоловічої підтримки. Зізнаються, прощалися на 45 діб. Натомість чекають уже кілька місяців. Троє дітей. Жінка робить на 1500 і троє дітей, помимо. І заводі Фрунзе грошей взагалі не дають. Вообще розпадається. Сидить у Миргороді, верніть додому. Дуже страшно, коли подивишся, що показують по новостям там кожен день. Дуже страшно, хоч нас там ще трошки не касається, але все одно кожен день можуть кинути в гарячу точку. Бажання повернути чоловіків додому збирає цих людей не вперше, але поки безрезультатно. Аби їх почули, вийшли на акцію протесту. Просять провести ротацію військових та присвоїти їм звання учасників бойових дій. Ми на сьогодні запланували попереджувальну короткострокову акцію з перекриття траси Суми-Київ. Якщо наші вимоги не будуть донесені до адресатів і відповідно на них не прореагують, ми будемо продовжувати наші акції, і слідуюча наша задача – залізничний вокзал, де ми полягаємо на залізничні колії. Жінки пишуть листи та збирають підписи до Дніпропетровської бригади, якій підпорядкований сумський батальйон. Сьогодні ж на зустріч із активістками приїхав мер. Я не то, що знаю, а я і участвую в цьому. Тільки жалко, що в мене не обідній перерив, щоб не було корупції. Відразу ж повідомив, у Верховній Раді вже розглядають закон про присвоєння звання учасників бойових дій мобілізованим в зону АТО. В Україні справжні жінки, які сьогодні готові воювати за своїх чоловіків з будь-яким ворогом. І хочу сказати, що ті тварі, які сьогодні збивають літаки з дітьми, ті тварі, які сьогодні вбивають наших хлопців, вони понесуть відповідальність. Я вам хочу сказати, що хай тільки спробують зайти на нашу сумську українську землю. От. І ми будемо все робити можливе, щоб сьогодні наші хлопці повернулися, заміна їм була. Жінки переконані, їх чоловіки віддали свій борг державі. Тим більше захисту потребує їх мала батьківщина. Їм не вистачає своїх сімей, не вистачає своїх дітей, за яких треба боронити рідну землю. Їх треба повертати назад і охороняти наш кордон, який межує разом із Росією. А не сидіть отам у Луганській області, а оберігати нас. Я хочу, щоб був мир, не хочу війни, не хочу, щоб вони брали ті автомати. І не хочу ротації, жалко всіх хлопців. Більше 400 сумських бійців мобілізовані на схід країни. Їх спеціальне оснащення, говорять родичі, сьогодні в руках небайдужих сумчан. Я хочу поблагодарити мальчиків, які возять продукти нашим рідним туди, і не забувають їх, і не бояться їхати туди під пулями. Большое спасибо. З плакатами жінки вийшли на пішохідний перехід. Тимчасово рух транспорту призупинився, але згодом потік машин пішов обхідними шляхами. Чи допоможе це повернути сумчан із зони АТО – невідомо. Як і те, коли вщухне збройний конфлікт на Сході. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Бронежилети, що так потрібні на передовій, виготовляють і в Сумах. Не сертифіковані, але кращої якості, ніж замовляє Міноборони, стверджують військові. Вони радять волонтерам уважніше формувати пакунки на схід і дають поради, як по-справжньому допомогти армійцям.
Пан Юрій – колишній військовий. Сьогодні він переймається якістю бронежилетів, які йдуть з тилу на схід українській армії. Коли в повному обвісі, це 20 кілограм бронежилет плюс повний обвіс, боєць пригає, це гарантовано на неровну почву. Это гарантированные вывихи, разрывы связок и так далее. То есть боец выбывает из строя. Как долго и быстро человек пробежит под огнем, змейкой, когда на тебе столько веса. Говорить, якщо бронежилет доводиться купляти самотужки, треба звернути увагу на його характеристики. При покупке бронежилета обращайте внимание на класс. Первое, это не ниже четвертого. Второе, вес, он должен быть до 10-11 килограмм на сегодняшний день. Не больше. Третье. Вынимаем бронеплиту. Бронеплита должна состоять из обязательно антирикошетного покрытия. Первое. Вот оно. Здесь в данном случае, как я вижу, применен баллистический пластик. Далее внутри сама бронеплита. Ну и демпфер. Это для того, чтобы гасить силу удара, кинетическую силу удара. Важливою частиною бронеплити є антирикошетне покриття. 70% пораження человека йде осколочно-шрапнельним или рикошетним матеріалом. Пуля, которая бьет в плиту под каким-то углом, она уходит в сторону и начинает и поражает либо руку, либо ногу, или вниз она уходит, вот, либо голову, шею. Це натівський бронежилет чеського виробництва. Він кращий за усе, що мають наші армійці, бо має максимальну ступінь захисту. І в даному випадку у бойця захищена якраз шея, підбородок, голова. Тепер, Андрій, прийміть, будь ласка, стойку. Да, бойца на передвижении. Вот. Вы видите, что когда идет обстрел, то выступающие части это плечи. И здесь они тоже защищены многослойным кевларом. За статутом Збройних сил України, що фактично повторює радянський документ 1961 року, для солдатів бронежилети не передбачені. Тому сьогодні, коли йде процес формування нової армії, фахівці-ентузіасти почали виготовляти бронежилети по всій Україні. Суми не стали винятком. Об'єми, які випускають три производителя сертифіцированих в Україні, вони крайне недостатні. І, чесно говоря, як дзвонять ребята, які отримали вже на сьогоднішній момент ці бронежилети, не завжди відповідають тим показателям, за которые они сертифицированы. Возможно, это просто поток. Это украинский сумской бронежилет, так сказать, более легкого варианта, более дешевый вариант. И вот то, что можно нам гордиться, это бронежилет, сделанный по типу английского мультикама, предназначенный он, ну прошу прощения, подсмотрели, он сделан для подразделений, которые участвовали в Афганистане и Ираке. Пан Андрій демонструє ще один бронежилет, який пройшов випробування Майданом. Але у справжньому бою він не врятує. Это бронежилет практически боевой. Я с ним прошел Майдан. Называется милицейский, там второго класса защиты. Тонкая, до 2 мм плита. Кевлар отсутствует, и вот то, о чем я говорил, я их называю маечка, то бишь минимальная защита плечевого пояса, а вы извините, практически в бою у тебя остается вот верхняя часть груди, шея практически открыта. Он может выдержать камень, палку, нож, возможно, пулю. Меня попадали в этом бронежилете картечью. Это самое, которое резиновыми пулями, это да, без вопросов он держит. Но я прекрасно понимаю, что минимальный патрон АКМ-5,45, даже самый обыкновенный, то безстандартный, это меня не спасет. Окрім захисту, необхідні в бою навички. Сумчан, що мають бажання пройти курс молодого бійця, запрошують до тренувального табору під Києвом. Использован старый детский лагерь, на его базе осваиваются методы ведения борьбы в городе.
Также, соответственно, вокруг лес, методы ведения борьбы как партизанской, так и диверсионной в лесной зоне, то бишь в зеленке. Я приглашаю, опять же, по тем же телефонам 095-207-41-48. Я комплектую группы, которые могут пройти обучение в этой школе. Это абсолютно бесплатно, абсолютно инструктора там достаточно высокого уровня. Они, начиная от падения на землю и заканчивая тактикой передвижения в городе. Після проходження курсів не обов'язково записуватись до війська, кажуть ініціатори навчань. Сумщина – край прикордонний, тому усі мають готувати себе до будь-яких несподіванок з боку сусідів. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. В рамках соціального проєкту «Діти неоголошеної війни партії розвитку» в зону АТО продовжує надходити гуманітарна допомога. Лише із Сумщини до Слов'янська відправили понад 2,5 тонни продуктів. Волонтери ініціативної групи партії розвитку в Сумській області направили до Слов'янська перший гуманітарний вантаж. До цього проєкту будуть залучені всі регіони України. І кожна дитина, кожна сім'я з дітьми, яка проживає в зоні збройного конфлікту, отримає необхідну допомогу від нас. Програма передбачає матеріальну допомогу, забезпечення продуктами, харчування, забезпечення ліками. Крім того, ми передбачаємо можливість лікування кожної дитини, яка потребує або постраждала від поранення або просто перебуваючи в небезпечній зоні. У спустошений війною регіон привезли найнеобхідніше – картоплю, моркву, цибулю, цукор, гречку, макарони, консерви, сіль, хліб, питну воду, памперси, дитячий одяг та багато іншого. Слава Богу, що вже все закінчилось. Хоч тепер діти спати спокійно будуть. І в підвалах спали, і на полу. Дико, то говориться, хорошо, що в нас бомбоубіжище недалеко, але воно все одно було засорене. Туди з дітьми особо не підеш. Дорогу в понад 350 кілометрів Сумська гуманітарна подолала без перешкод. Попри дефіцит товарів у місті, люди терпляче стояли у черзі, аби отримати привезену з півночі допомогу. Я надеюсь, что те продукты, которые мы привезли, и вещи, хоть как-то помогут пережить этот сложный период. И вы знаете, сам лично был и видел этих людей, насколько толерантно они относятся, когда мы привозили свежий хлеб. Это, вы знаете, как соскучились, даже так брали буханку хлеба, нюхали. Ну, я не благодарна, конечно, волонтерам, а именно нашим сумчанам, которые привезли эту благотворительную помощь. И очередной раз как бы доказали, что мы единая страна. Мешканці Сум залюбки долучилися до благодійної акції. Підтримали ініціативу партії розвитку щодо надання гуманітарної допомоги сім'ям Донбасу. Проєкт, говорять організатори, реалізовуватиметься упродовж всього періоду проведення АТО та після її завершення. Наступний вантаж поїде на схід вже наприкінці тижня. Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумський виконком погодив тариф для двох перевізників сміття, не дозволив мешканцям 40 будинків відмовитися від послуг Сумжитла та ініціював зміни до бюджету. Докладніше далі. Мешканці 40 будинків провели збори, на яких вирішили обрати замість Сумжитла іншу обслуговуючу компанію. Сумчан мав підтримати виконком, але не склалося. Народний депутат звернувся до посадовців із проханням не голосувати за сумнівні проекти рішень. Я можу сказати конкретно, що по вулиці Харківській 31, 33, 39, 41 збори намагалися провести двічі, і вони не були проведені. Людей було дуже мало, мій помічник був присутній на двох зборах. Навіть ті документи, які от зараз у вас, Олександр Миколаївич, воно видно, що вони під копірку написані. Тому я би, навіть з формальної ознаки, що не дотримано вимоги закону про доступ до публічної інформації, це питання перенести, дослідити, справді піти працівникам управління і ще раз перевірити, чи були там збори. Монополію ми хочемо порушити в місті Суми. Її не повинно бути. Але я згоден з Олегом Вячеславовичем Медуніцьким, народним депутатом по місті Суми, в тому, що ця процедура повинна також, бо у нас за що чиновники не беруться, завжди питання. Повинна бути прозоро. Щоб хоч в цьому питанні не казали, що є якісь ознаки корупції. Керівники ЖЕКів обурилися через такі підозри та почали доводити, що збори мешканців будинків проходили у законний спосіб. Я запевняю вас, що збори дійсно проводилися. І не тільки за ініціативою Ренбуда.
Я ни на одно собрание не ходила. Они сами ко мне в кабинет приходили и сами просилися и говорили, что мы перейдем к вам. Переконати більшість членів виконкому керівникам ЖЕКи все ж вдалося, але з'ясувалося, що проекти рішення не були оприлюднені за 20 робочих днів до голосування. Я двома руками голосую за те, щоб виходили мешканці, вибирали собі обслуговуючу організацію. Але з юридичної точки зору я буду голосувати зараз, утримаюсь і буду голосувати за те, щоб ми розглянули це рівно через 20 робочих днів. Аби отримати тариф, спливу 20 днів доведеться чекати і перевізнику сміття компанії «Сервіс Ресурс». Сьогодні ціну на послуги затвердили тільки для «Амусон» і «Сумбудкапіталу». Тариф складатиме 7 гривень 76 копійок у багатоповерхівках і 5 гривень 50 копійок у приватному секторі. Виконавчий комітет також ініціює зміни до міського бюджету. Мова йде про виділення 2 мільйонів гривень на розвиток обласного центру. Більшу частину коштів отримає департамент інфраструктури на ремонт внутрішньоквартальних доріг. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Прогулюватися із дитячими візками, робити трюки на роликах, кататися із вітерцем на велосипеді. Завдяки новим дворовим дорогам мешканці 4 будинків по вулиці Прокоф'єва мають таку можливість. Благоустрій цієї прибудинкової території – лише перша ластівка, говорить міський голова, адже ремонт внутрішньоквартальних доріг, проїздів і тротуарів Олександр Лисенко називає пріоритетним для себе завданням. Для любителів активного відпочинку літнє тепло – справжній подарунок, як і рівні дороги. Раніше для своїх поїздок Марині доводилось обирати інший маршрут. Тепер їй ніщо не заважає насолоджуватися їздою на роликах саме тут. Класно прокатитися з вітерком. Тепер всім дітям добре, вони можуть спокійно себе кататися на роликах. Ба більше, навіть робити трюки. Їх у арсеналі Марини назбиралося чимало. Повороти, наприклад, різні. Це хоч і легко, але, знаєте, приємно дуже, чому-то новому вчитися, звісно. Відтепер пересуватися двором без перешкод в змозі наймолодші. Вони з успіхом освоюють належний їх віку і зросту транспорт. Ті ж, хто колесами не обзавівся, тішаться зробленим ремонтом не менше за інших. Ми, коли поселились в 81-му році, ні одного разу, навіть ямочного ремонту не було машин. Да? Такі були тут колдобятини, вода все время стояла. Зробили отлично, ми такі довольні, що я вам передати не можу. Ми і самі, звісно, багато тут вложили. Он, бачите, цвітів насадили, деревів насадили. 1 350 000 – у таку суму обійшовся міській казні ремонт в цьому дворі. Зробити прибудинкові території зручними і комфортними хочуть усюди. Плани на цей рік – щонайменше 20 дворів. Загалом на усі подвір'я міста, каже Олександр Лисенко, знадобиться не менше 3 років. Ми сьогодні цю роботу вже почали і будемо до самих морозів робити внутріквартальні дороги. Це стратегічний план – тротуари внутріквартальні дороги. Так, як ми казали до виборів, так будемо працювати. І паралельно суми житло повинно ремонтувати весь сьогодні житловий фонд в цих дворах. А КП суми світло повинно робити освітлення в кожному дворі. І отак от поблочно по кожному двору будемо йти поступово, поки не зробимо все в місті. Наступними побачити зміни у власному дворі мають мешканці Харківської. А от двір по вулиці Лушпи взагалі планують повністю викласти плиткою. Якщо та витримає перевірку часом і холодами, експеримент матиме продовження. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Аби тепло і дешево, у Сумах міскують, як з приходом холодів, уберегти людей від завеликих тарифів. З пропозицією грітися економно мерія прийшла до тепловиків. Нові ціни на гарячу воду вже вступили в дію. Підвищену вартість тепла сумчани відчують з приходом холодів. У мерії розуміють, вплинути на цінову політику держави не можуть, тому вимагають якості. Максимально замортизувати підвищення тарифу. Якщо від нас не залежить, що його підвищення, то треба все ж таки максимально. І я прошу керівництво, щоб вони мені сказали, якими шляхами ми можемо сьогодні, перше, забезпечити 100% якість послуги, незалежно від того, буде газ чи ні. А друге, це якщо вже прийнято рішення на державному рівні про підвищення тарифу, то ми маємо все ж таки замортизувати. Тепловики готові йти на зустріч, і хоч збільшення тарифу їм тільки на руку, побоюються, що з новими цінами сумчани не зможуть вчасно платити за послугу. Відтак пропонують, як зекономити на теплі. Уже зараз ми прорабатуємо 7 котельних, вони незначительні, небольші.
7 котельных, которые перевести, и думаю, обязательно переведем, на обеспечение электрическим нагревом, которые сэкономят нам порядка 300 тысяч кубов газа. Ціна за послугу пішла вгору разом із ціною на газ. Відтак сумські тепловики готові максимально скорочувати споживання блакитного палива. Ми хочемо перевести ряд котелин, таких як Кірова 120, або Ромінська 75, або Нижньосуровецька, на твердотопливне, на біотопливо. Нам потрібно где-то порядка 13-15 миллионов гривен для решения этой вопросы. Но это даст уже сокращение объема газа порядка 5-6 миллионов кубов. Мова йде про вугілля та мазут, але й тут не без проблем. Мы вгоним всех в эйфорию мазута, а мазута-то нету. Вот поэтому, исходя из этого, надо взвешенно подходить к этому. Сложности еще и другие. Мы говорим о твердом топливе. Мы должны понимать, что и твердое топливо сегодня не в полной мере поступает по заключенным контрактам, которые у нас существуют. Із 30 тисяч тонн оплаченого вугілля в Сумах сьогодні лише 10, але в дорозі вже 25 вагонів із твердим паливом. Відтак, цілком імовірно, що навіть за повної відсутності газу сумчани перезимують в теплі. Якщо в інших містах піднімається набагато, то ми хочемо, щоб складові тарифи у нас не переглядалися. І ми в нашому місті зрозуміли, що тариф буде збільшений, але не так, не настільки, як це буде в інших містах. Ціна за тепло в Україні подорожчала на 50%. Сумські ж тепловики готові працювати за тарифом, який зросте лише на 35-40. Його ще обговорюватимуть. Разом з тим для малозабезпечених родин пропонують систему компенсацій та субсидій. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах стартував тендер на закупівлю тролейбусів. Моделі та ціни на машини представили 5 виробників. Конкурсний комітет пакети з документами вже розкрив, але переможця не визначив. Подробиці у сюжеті. У сумському автопарку намічається поповнення на 9 тролейбусів. Члени тендерної комісії розглядають пропозиції, що надійшли від вітчизняних виробників. Один за одним розкривають пакети документів. Перша надійшла пропозиція товариства Залежної відповідальності «Діотранс» 14.07.14.20. Пріоритет – співвідношення якості і ціни. У формулі перемоги існує ще одна складова. Тролейбус має бути 2013 або 2014 років випуску. Із 5 пропозицій найбільша ціна за 9 тролейбусів – це надала ТОВ «Окраїна». Це 20 691 тисяча гривень. Тролейбус «Еталон» Т-12. А найдешевше – ТОВ «Мастрансервіс». Тролейбус «Електрон» Т-19 – 13 262 400 гривень за 9 одиниць. Чиї рогаті курсуватимуть вулицями міста – під знаком питання. Конкурсний комітет, згідно закону, має 20 днів на перевірку поданої компаніями документації, після чого будуть оголошені результати торгів. Нагадаємо, на купівлю тролейбусів з міського бюджету виділено трохи більше 22 мільйонів гривень. Нині КП «Електроавтотранс» має 69 машин, але через зношеність парку фактично використовують до півсотні. Для забезпечення ж безперебійного руху тролейбусів місту необхідно 113 машин. Ніна Паустовська, Сергій Метенко, АТВ. Компанія «Кернел» ініціює унікальну міжнародну освітню програму, партнером якої виступив Сумський аграрний університет. Її головна мета – відкрити нові можливості для сільської обдарованої молоді, забезпечити студентів сучасними теоретичними і практичними знаннями, показати великі перспективи роботи у агросекторі. У перший день вступної кампанії університет радо вітає абітурієнтів програми «Кернел». Це такий день, який ми ніколи не забудемо. І щасливі в тому, що дитина поступає сюди. Ми далеко живемо від цієї області, від цього університету, але я буду спокійна за те, що дитина моя буде навчатися в цьому університеті. Батьки і справді можуть бути задоволені, адже саме студенти від програми «Кернел» матимуть низку привілеїв.
По-перше, це можливість стажування не тільки на підприємствах компанії, а й за кордоном. По-друге, навчання за сучасними удосконаленими програмами та під керівництвом викладачів, які пройшли спеціальну підготовку. По-третє, безкоштовне проживання у гуртожитках підвищеного комфорту з доступом Wi-Fi. Ці ребята будуть проходити практику на діючих наших підприємствах. Вони будуть стажуватися, виїжджати з преподавателями. Тобто вони будуть дивитися на реальний аграрний бізнес в діючій ситуації, як це відбувається зараз. Вже кілька років СНАУ є надійним партнером Kernel на Сумщині. Завдяки цьому кращі випускники вишу отримали унікальну нагоду пройти стажування та додаткове навчання у престижній компанії. В этом году мы пошли немножко дальше, мы запустили новый проект, это новые образовательные программы. Мы будем работать с университетом уже на этапе обучения детей здесь. Мы отобрали выпускников колледжа и ребят, которые получили образование младшего специалиста. Швидкий кар'єрний старт, працевлаштування на провідних підприємствах «Кернел» – усе це стає реальністю для тих, хто протягом навчання зумів зарекомендувати себе з найкращого боку. За останні 3 роки практику у «Кернел» пройшли 75 людей, майже 85% з них залишилися там працювати. Таким чином, освітня програма дозволяє холдингу поповнюватися перспективною молоддю. Для її пошуку їздять селами, потім шляхом тестувань відбирають найкращих. Саме їм пропонують безкоштовне навчання у СНАУ. У такий спосіб до вишу потрапила і Анна Лущик. Вони перший раз в нашому навчальному закладі міста Хорола були. Вони відібрали певну кількість студентів, які вже закінчують навчання в цьому році. Я до останнього не вірила, що я буду в тому числі. Я задоволена і вважаю, що такий шанс не кожному дається. В перший день вступної кампанії документи до Сумського університету подали близько 20 абітурієнтів програми «Кернел». Серед них Роман та Сергій із Західної України. Приїхали з Рівненської області, з села Мергощі, де є Мергощанський аграрний коледж. І я хочу сказати, що після закінчення коледжу студентам немає куди податися. Взагалі немає роботи зараз. І Кернел дає нам дуже великий шанс, і цей Сумський університет дає шанс на вибитися в люди. Так вона називається Кернел шанс, що вона дає студентам шанс почати якийсь кар'єрний рост, рости над собою. Освітні програми «Кернел» покликані виховати фахівців якісно нового рівня, вже на випуску адаптованих до вимог сучасності, здатних розвивати сільське господарство, реалізуючи при цьому потужний потенціал України як аграрної держави. Наші випускники будуть обладати, як ми очікуємо, інноваційним мисленням, лідерським потенціалом, глибоким розумінням бізнесу і бізнес-процесом. Це будуть соціально відповідальні діти, які будуть добре орієнтуватися в глобальній середі і зможуть, захотять і зможуть реалізувати свій потенціал і отримані знання в сільському господарстві. Ректор СНАУ Володимир Ладика говорить, співпраця із «Кернел» – це передусім вимога часу. Найбільший рівень інтеграції – це дійсно з компанією «Кернел», яка вперше не просто запитала у нас студентів, вона запитала навчальні програми і разом із їхніми фахівцями ми відмоніторили варіативну частину, де ми можемо підлаштувати підготовку фахівців під потреби самої компанії, під новітні технології. І от сьогодні ми маємо перший результат, коли з усієї України практично приїхали до нас молоді люди на навчання. Університет міжнародних програм «Кернел» за партнерством СНАУ стартує 1 вересня і має усі шанси стати найпотужнішим освітнім проєктом, здатним якісно міняти навчальну систему, агробізнес та саму Україну. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Мрії збуваються завдяки Фрунзе. У цьому на власному досвіді переконалися ті, хто взяв участь у загальноміському конкурсі, започаткованому машинобудівниками. «Моя чудова родина». Його переможці, а це 12 сумських сімей, вирушать на відпочинок у гори, на базу «Сонячна галявина» та до оздоровчого центру «Чайка». Із щасливими володарями путівок спілкувалася наша знімальна група. Сповнені радісних емоцій, переможці та призери конкурсу збираються біля центральної прохідної заводу. Вже за мить вони триматимуть у руках чесно зароблені трофеї – путівки на відпочинок. Кращих юних літераторів, чиї твори обрали з понад 40 робіт, особисто вітає керівник Фрунзе Олексій Цимбал. Не перестаєш удивлятися той непосередственності, той талантливості наших дітей. Різні сочинення і в стихотворній формі, і шутливі, і серйозні. І, к сожалению, события, які зараз відбувають в нашій країні, не могли сказатися і на дитячих сочиненнях. От кілька дітей писало про те, як вони ждуть папу з зони воєнних подій. Тому, дійсно, Фрунзе і наші сім'ї живуть тою життю, в якій живе країна.
12 щасливчиків. Серед них є ті, чиї роботи вперше обирали тільки шляхом народного голосування. Симпатії читачів – таку назву отримала нова номінація. Цьогоріч дісталися Ярославу Жученку, Софії Мартинченко та Каріні Кузніцовій. Разом із володарями бронзи, а це Валерія Грабецька, Діана Чайка та Єлизавета Кузніцова, вони вирушать на відпочинок до дитячого табору «Чайка». Ви знаєте, знаю всі наші сьогоднішні события, коли приходиться, знаєте, об'ясняться з бунтуючими, бастуючими, з властю. Вони знаходять ще час обратити увагу на сім'ю, на саме важливе, що є в житті кожного чоловіка. Здійснювати мрії фрунзенці почали ще у 2012-му. За цей час завдяки підприємству збагатилися яскравими спогадами 19 сумських родин. Для теперішніх призерів літо також обіцяє стати незабутнім. Тим, хто виграв срібло, Ігорю Бездідьку, Єлизаветі Журавель та Владиславі Ткач, Фрунзе дарує сімейний відпочинок на базі «Сонячна галявина». Писати, сочиняти люблю. Я зараз пишу казку про принцесу. Я вже і сама якось можу заробити щось для своєї сім'ї, щоб вони вже не платили, а безплатно поїхали на сонячну поляну, віддохнули, добре. Мальовничі краєвиди Карпат стануть винагородою для тих, хто написав кращий твір. За своєю мрією деякі з тріумфаторів готові навіть повсти. О, Софійка теж за призами тягнеться. Для півторарічної Софійки це буде перша у її житті далека подорож. Туди малеча їде завдяки таланту брата. Постійному учаснику творчих конкурсів довгий час не вдавалося підкорити журі. Врешті-решт наполегливість Сергія принесла свої плоди. Я вже участвував у конкурсах і не вигравав. Думав, що теж не виграю. Ми сіли дивитися, включив ТВ, читаю, шапочник Сергій переможець, перше місце. Я як зрадів, а Софійка заплакала. Окрім шапошників, звістка про перемогу наздогнала ще дві родини – Анастасії Щедренкової та Анни Бойченко. Во-первых, это было немного неожиданно, но я очень обрадовалась. Это было просто незабываемое ощущение. Когда мы узнали о том, что Аня заняла такое почетное первое место, просто да, слов не хватало, чтобы все чувства описать. У нас до этого было, перед тем, как мы отдыхали, было 5 членов семьи, теперь у нас еще один член семьи. Так вот все вместе мы уже давно не собирались. Учитывая сегодняшнюю ситуацию, то это очень проблематично, и тут вот такой подарок. Тим, хто лише мріє про класний відпочинок, фрунзенці радять не гаяти часу і вже зараз почати конспектувати цікаві родинні історії, аби наступного року здивувати ними журі. Бо рівно за рік Фрунзе знову обов'язково здійснить чиїсь мрії. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Ніна Паустовська. Я бажаю вам мирних вихідних. Дякую, що з нами, та до зустрічі.